до всієї душі хочу привітати з Новим роком та, звичайно, Різдвом Христовим святом, коли народився Ісус Христос. В ці святкові дні не тільки хочу побажати всім міцного здоров'я насамперед, щастя, добра, Божого благословення, Божої ласки, і щоб віра з надією та з любов'ю завжди були поруч з вами. Щоб у вас завжди було все на столі, щоб ви ніколи не губили почуття гумору. І з Новим роком та з Різдвом Христовим. Ваш Віктор Павлік.